Скляні, дерев'яні, пластикові та паперові. У святкові метушні дніпряни змітають з полиць новорічні прикраси. З кожним роком попит на них росте, змінюються і смаки споживачів. Аби догодити всім, виробники іграшок експериментують із кольорами, формами та матеріалами. Як зробити свою ялинку унікальною, поради збирала наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Анна вже четвертий рік поспіль не бере участь у новорічній метушні за декором. Обирає живу ялинку у горщику та прикрашає її екологічними іграшками. Зазвичай з кожної подорожі привозить одну таку ручної роботи. Та більшість ялинкових прикрас у Анни – дерев'яні. Каже, вони радують око довше та не шкодять навколишньому середовищу. Більше мені подобаються іграшки дерев'яні, тому що вони легкі, а маленькі для того, щоб теж ялинку не повредити. И они долговечные, ни животные, ни дети их не разобьют. Не можуть нарадуватися екологічним трендам і дизайнери-декоратори. Окрім класичного американського різдва, у червоних, зелених та золотих кольорах популярності набирає скандинавський стиль. Це стосується як декорування дому, так і ялинкових прикрас. Це мінімалізм якийсь, це натуральні матеріали. Это дерево. Сейчас очень модно делать прямо из бумаги шары, там какие-то орнаменты. Это, ну, можно даже просто вот действительно вручную сделать дома. Это очень несложно. Та якщо у ваших шухлядах завалялися прикраси ще радянських часів, сміливо доставайте їх і прикрашайте ними ялинку. Цьогоріч іграшки з історією у тренді. Вінтажні декорації можна виготовити і самостійно. Для цього достатньо блискіток, фарб, стрічок. Та головне – має значення фантазія. Є заготовки пенопластові, або пластикові. Вони продаються зараз везде, в творчих магазинах, де угодно це можна купити. Да? І далі, опять-таки, ваша фантазія. Либо це може бути декупажна техніка. Вот, опять-таки, заготовочка, як сердечко. Да? Вот, декупажні карти, либо салфеточки, салфетки. Зараз це все дуже доступно. Можна скористатися і полімерною глиною. Тоді іграшки виходять різних форм. І можна творити композиції. Делаете, вот как по принципу пряничного домика. Делаете эскиз, делаете размеры все, которые, что вам нужно, да, раскатываете. Все делаем как тесто. Вот. И дальше мы соединяем все и окрашиваем то же самое по принципу акриловая краска. Всякі блісточки, присипочки, в общем-то, все просто. У Дніпрі ялинкові прикраси почали продавати цьогоріч ще з середини листопада, кажуть продавці. І розліталися вони як гарячі пиріжки – керамічні, скляні, фетрові та пластикові. Асортимент на будь-який смак. І, звісно ж, куди без символу 2022 року – тигра. Покупці обирають кольорову гаму відповідно до окраски хижака та кульки із зображенням звіра. Все, аби задобрити смугастого у 2022-му. Сейчас в приоритете, конечно, у покупателей игрушки с символом года. Потом идут цвета, немножко отличающиеся от прошлого года, но сейчас люди пытаются экспериментировать черный и золотистый цвет. Потом идут аквамарин, синий и розовый. Крім того, спеціалісти радять уникати прикрас, які ви використаєте лише один раз, та зменшити кількість іграшок із пластику. Адже цей матеріал може виділяти токсичні речовини, що може стати причиною алергії та призвести до більш складних захворювань. Може містити в собі фальмальдегіди, мідь, свинець і так далі, тому може бути небезпечним для дітей та для дорослих. Вони не проходять обов'язкової сертифікації, але ж, якщо на них вказано склад, якщо ви берете візуальним спостереженням або на дотик, або на запах, немає різкого хімічного запаху неприємного, тоді можна ці іграшки, покупати. Стануть у пригоді поради декоратора. Святкове дерево треба вбирати за правилами. Звісно, ми почнемо з гірлянди. Спочатку вглубь ми вішаємо гірлянду. А потом уже начинаем добавлять. Я бы рекомендовала вешать сначала то, чего много, да, чего больше всего, стараться его как-то сгруппировать, а потом уже акцентами добавлять, где не хватает. Та головне, щоб новорічна красуня не лише радувала око, а й гріла душу. Затишних свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Роман Івашинов та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».